До розслідування авіакатастрофи на Коломийщині долучаться Австрія, Сполучені Штати Америки та Словаччина. Про це повідомили на сайті управління Національного бюро із розслідування авіаційних подій. У нас бюро розглядають кілька причин авіакатастрофи, інформує начальник Микола Балинець. Зокрема, фахівці приділяють увагу технічній відмові авіаційної техніки, помилці пілота під час експлуатації повітряного судна, впливу навколишнього середовища та інше. Управління Національного бюро з розслідування авіаційних подій призначено уповноваженого та утворена група експертів з технічного розслідування. Ще 28 липня до Коломиї прибули три їхні представники. У нас бюро розглядається кілька версій причин виникнення трагедії. Зокрема, технічна відмова авіаційної техніки, помилка людини під час експлуатації повітряного судна та вплив на подію навколишнього середовища. Нас бюро співпрацює у збиранні інформації з поліцією, Державіаслужбою, підприємством «Украерорух», Українським гідрометцентром, іншими відповідними організаціями, які можуть володіти інформацією про політ. Відповідно до вимог додатку 13-го Чиказької конвенції про подію проінформовано. Уповноважені органи з питань розслідування США, як держави, громадяни якої загинули, Словаччини, як держави-розробника повітряного судна, та Австрії, як держави-розробника двигуна, що встановлений на літаку. Станом на 29 липня Національне бюро отримало підтвердження про призначення уповноваженого представника, який від імені США братиме участь у розслідуванні. Зобов'язання від Бюро розслідування морських та авіаційних подій Словаччини та уповноваженого органу з питань розслідування безпеки польотів Австрії щодо сприяння у розслідуванні. За інформацією уповноваженого, група експертів разом зі слідчими поліції оглянули місце, поспілкувалися з очевидцями катастрофи та керівником польотів, який надавав польотно-інформаційне обслуговування повітряному судну. Першочерговим завданням експертної групи є якомога швидше встановити об'єктивні причини трагедії та розробити ефективні рекомендації з безпеки польотів, які упередять виникнення подібних подій у майбутньому. Враховуючи резонанс трагедії та з метою інформування громадськості і засобів масової інформації, на сайті Національного бюро з розслідувань постійно оновлюється інформація про хід їхньої роботи. Зі слів начальника управління Миколи Балинця, за міжнародними стандартами розслідування не може тривати довше, ніж 12 місяців. Однак у випадку міжнародної співпраці це можна зробити значно швидше, аби встигнути упередити повторення таких повітряних катастроф.